Минаючий рік був насичений подіями різного характеру як в Україні, так і у всьому світі. А якщо копнути глибше і дізнатися, як пройшов 2018-й у Дніпрян, дізнаємось просто зараз. Отлична робота, нове знайомство, друзі, все супер. Ще найкращий год, год собаки, отакий год, мой год. Поступлення випускної. Випускної, останній дзвінок. Перша сесія. І як? Здалі. З Богом. Он не запомнится, он как страшный это самый сон. Лучше бы его не было. Какие-то изменения были, но чтобы сказать, что что-то страшное или очень хорошее, или очень плохое, такое не могу сказать. Ездили отдыхать. А, отдыхать ездили, да. На море, в санаторий. Санаторий, да. Конечно, хотелось, чтобы больше нам это пенсии, чтобы добавили. Это дуже хотелось. Надо, чтобы, конечно, чтобы больше это уделяли внимание пенсионерам. Старикам разбойникам. Да, это мы, да. Дуже насичено. Я побувала у Німеччині, також побувала в Італії та в Парижі. Познайомилась з моїм майбутнім чоловіком. Так що багато всього трапилось. Та ну, щоб скажу, з большого такого, що то феєричне, ну, так, как обычно, так и было, а чтобы каких-то особо там, понял, прорывов. Ну вот будет, я чувствую, все нормально, будет, попрет. Тяжело и с приключениями. Ну ничего, Новый год, я думаю, нам принесет лучше, больших успехов, нежели 2018 прошедший год. Дуже гарно наповнений новими знайомствами, емоціями, а також досягненням. Сподіваємось, 2019 також буде таким насиченим. У вас є прекрасна можливість поздоровити усіх дніпрян з наступаючим. Всіх дніпрян з наступаючим. З наступаючим. Здоров'я. Новим годом. Здоров'я, щастя. Благополуччя. І міра. Саме головне, щоб було мирна Україна. Да. Я бажаю усім дніпрянам дуже добре зустріти Новий рік. Щоб у них усе було добре. І були разом. Так. Щасливі. Саме головне, щоб війни не було. Всіх українців, всіх щоб в Україні був мир, щоб не було війни, щоб не було все гаразд. Бажаємо всім здоров'я і кохання. Всім я бажаю, щоб все було добре у всіх і щасливих свят. Научитесь делать добро, научитесь потягувати руку до другу і делать хороше. І вам это вернется. Дорогие днепряне, родственники все, поздравляю вас с наступающим 2019 годом. И пусть год свиньи будет лучшим для вас, по-моему, у нас год собаки был, да? Чем год собаки. Хотя собака друг, но не со всеми она подружилась. С Новым годом! С Новым годом! С новым счастьем!